Ситуація у Харкові нікого не залишила байдужими. З усіх куточків України нині туди доправляють продукти харчування та речі першої необхідності. Сміляни також зібрали допомогу тим, хто наразі залишається в місті, що героїчно протестують окупантам. Активно долучилися як ті, в кого в Харкові нині перебувають рідні чи близькі, так і ті, хто не має там знайомих, але також вболіває за долю харків'ян. Не залишились осторонь і представники смілянської міської влади. Зібравши найнеобхідніше, гуманітарну допомогу сміляни вже доправили жителям Харкова.